повернувся із фронту, щоб воювати з чиновниками. Родина учасника антитерористичної операції більше 2 тижнів потерпає від затоплення помешкання. Через розрив труби опалення затопило більшу частину квартири. Побутові прилади і меблі, ввалила стеля. Комунальні служби мало чим зарадили. Розібратись у ситуації намагалась моя колега Катерина Лисюк. Спеціальний репортаж випуску. Євген Веслонцев майже рік проходив службу в зоні АТО, на передовій. Там він зустрів Марину, з якою і повернувся до Миколаєва. З вересня 2015-го родина живе в квартирі будинку на набережній, яка дісталась у спадок від батьків чоловіка. 5 лютого, повернувшись додому, Марина помітила, що на трубі теплопостачання виступили краплі води. А вже за 5 хвилин зі стелі біля труби почала литись вода. Господар, не зовлікаючи, побіг до сусідів зверху, яких не було вдома, але помітив, що двері на горище відчинені. В кінці чердака лежить мужчина, виходить, держить трубу і кричить: «Визовіть цю, ну і вода б'ється, визовіть кого-то, щоб хтось перекрив воду». На питання, хто він і звідки, чоловік не відповідав. Господарі зателефонували до ЖЕКу, аби з'ясувати, хто ця людина та викликати спеціалістів. В ЖЕКе мені відповіли, що ми вам нікого не посилали. Тобто взяла мій номер телефону і положила трубку. І все, от це вся була допомога. Приїхали сусіди з 4-го, з 3-го етажа. Виходить, вони теж були в шокі, побачили. У них, виходить, на 4-му етажі підвісний потолок, він у них просто рухнув, і вода, виходить, почала затікати тут к нам йти. З ЖЕКу на допомогу ніхто не поспішав. Продовж години люди самотужки рятували від води цінні речі – документи, техніку та одяг. Тим часом у квартирі на 3-му поверсі почала обвалюватись стеля, а вода залила всі стіни оселі. Спустя мінімум час приїхав представник ЖЕКа, головний інженер і старший майстер, і перекрили воду. Работники ЖЕКа покрутились, просто никто не измерял ничего. Он сказал, квадрат здесь и квадрат там. Полы, стены, на это никто внимания не обратил. Через обвали стелі у 2 кімнатах зіпсована побутова техніка та власні речі подружжя. По всій квартирі мокрі стіни та пошкоджена електропроводка. Подружжя звернулася до ЖЕКу за актом, що необхідний для оцінки ушкоджень, на що ті пред'явили свій документ, в якому значиться борг за квартплату у сумі 8 тисяч гривень. Коли вчора прийшли працівники ЖЕКа на вопрос, що, як нам знаходитися в цій квартирі, тому що заболів дитина, заболіла я, в квартирі ужасна сирость, цей запах, який я не передам, он сказал, что ну, не живите в этой комнате, то есть это не наши проблемы, разбирайтесь вот с этим долгом, и тогда мы что-то будем предпринимать. У ЖЕКу «Турбота», у відомстві якого знаходиться постраждала будівля, винуватцями аварії вважають жильців 4-го поверху, які, проводячи автономне опалення, знехтували основними правилами та встановили неякісні кріплення. Через це і сталася пригода, яка спричинила затоплення. У них же ж дранка, потолки підбиті, дранка є штукатурена глиняним раствором. Ну, глина ж має свойство намокла, ну, то з дранки, з дерева просто відпала. Володимир стверджує, що у ремонтних роботах брали участь 2 працівники даного ЖЕКу. На прохання поспілкуватися з цими слюсарями отримали відмову. Що стосується боргу власників постраждалої квартири, інженер непохитний. По-перше, вони повинні договір заключити з ЖЕКом. Навіть якщо можна договір екстракулізації, ну, як у всіх організаціях, платять 30%, потім на місяць їм розбивають задовженість, і вони оплачують. Жильців не задовольняє така відповідь комунальників. Тобто вони 10 років мовчали, вони б ще мовчали, якщо б це не відбувалося. А тепер от у них є такий аргумент, що у вас долг, ми вам нічого, ми вам не повинні, ми взагалі не винуваті. І от все добре, все прекрасно. Правозахисник, до якого ми звернулися за роз'ясненнями ситуації, наголошує, якщо постраждалі вважають вимоги ЖЕКу безпідставними, а вирішення конфлікту мирним шляхом неможливо, родині слід іти до суду. Тут можна подавати питання о сроках іскової давності, о законності начислення таких сум за такі періоди. Є Цивільний кодекс України, Гражданський кодекс України по-русски, який говорить про те, що общий срок іскової давності складає 3 роки. Якщо в суді родина документально підтвердить законність своїх вимог, є шанс на дипломатичне вирішення конфлікту. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.